чомусь мені завжди ближче до серця, до одиниства. Це граніта і винесло сорок лева. Чому? Тому що баба Галамага, вона якось набирала класична. І насправді стався такий момент, коли я поспілкувалася з Іваном Малковичем, і мені просто стало дуже досить образливо те, що він не їде туди, де є не є багато людей. Тобто він на моєму місці, будучи якимось видавцем чи автором, я їхала би до кожного читача, бо це читачі, завдяки якому купляються мої книжки. Тут просто було звучало таке обідне. Ну, тобто ми не їдемо на таку маленьку кількість, хіба я б не мати часу. Я тобі скажу, це простіше. Домовляєшся один раз, звучиш на Національному радіо 15 хвилин чи півгодини, про своє видавництво чує вся Україна. А тут треба наїздитися, потратити кучу грошей, часу, і не гарантія, що результат буде такий. Так, але це... І я працюю на Малковичі. Малкович був в цьому сегменті ринку один з перших, йому вдалося за рахунок гарної поліграфії, хорошої якості тексту зайняти свою нішу. І він в своїй ніші працює. Він тебе два рази не спокійний. І хочу просто сказати знову річ, і завжди з такими речами я особисто, коли приходжу там кожен день на роботу, я йду вперше завжди відділ, або видавництво «Сироголевих гінтер» вставляє так книжки, щоб їх люди бачили. Насправді, бо там не є багато, щоб розкладати її. Насправді там малий, не є такі великі асортименти, щоб взяти гранітечок з Сироголевого. Не є така дитяча